Я рада вітати вас на Інтері. Ми говоримо про перші новини четверга. Мене звати Ольга Сас. 7 вибухів пролунало напередодні у Кропивницькому. Горіла автозаправна станція та машини, припарковані на майданчику поруч. Постраждали троє людей – двоє рятувальників та водій одного з ваговозів. За даними ДСНС, спалахнуло на території автостоянки. Зайнялися три вантажівки зі зрідженим газом. Згодом сталися вибухи. Вогонь перекинувся ще на 5 автоцистерн і 10 легковиків. Ударною хвилею повиносили шибки у сусідніх будинках. Прилеглі мікрорайони зосталися без світла. За словами очевидців, полум'я заввишки було з 9-поверхівку. Рятувати мешканців не довелось. В зоні безпеки вони знаходяться зараз. Тому поки що ніякої евакуації немає. Всі працюють в штатному режимі і тримають ситуацію під контролем. Найголовніше, що... Хоч і аварія серйозна, але дуже великих постраждалих немає великої кількості і загрози людям, які проживають поблизу, нас зараз немає. Негайно припинити репресії проти кримських татар закликав Москву Євросоюз. Напередодні в анексованому Криму російські силовики затримали понад 20 людей. Окупаційні суди незаконно їх взяли під варту. А в ЄС вже дійшли висновку, що надто мляво реагують на беззаконня Кремля. Співробітники ФСБ та Росгвардії розпочали операцію о 5 ранку. Оточили і обшукали 27 помешкань кримських татар у Сімферопольському районі та сусідніх селах. Ви блокуємо вулиці. Граждан, я предлагаю вам розвитку. Ви блокуємо вулиці. Забрали родственника Рустема Шейхалиева, который кричал, и вот еще одного человека. Вилучили паспорти, телефони і комп'ютери. До помешкань нікого не пускали, адвокатів теж. Шукали заборонені матеріали. В одному з будинків на видному місці знайшли літературу радикального спрямування. Господаря затримали. Його рідні переконані, книжки підкинули самі силовики. Є інформація, що не тільки по Сімферопольському району обыски проходять, і в інших районах і городах на даний момент. Очередная акция устрашения, очередное массовое продолжение массовых притеснений, репрессий крымских татар, мусульман в Крыму. Російські спецслужби заявили, що всі затримані нібито причетні до Хізб ут Тахрір, мусульманської організації, забороненої в РФ. Це найбільш кричущі порушення прав людини у Криму, наголосили українські дипломати. У ЄС відповіли про скоєне в курсі і Москві слід зупинитися. Російська Федерація мусить припинити деспотичні обшуки приватної власності кримських татар та вжити всіх необхідних заходів, щоб забезпечити свободу висловлення думки, мирних зборів, релігійних поглядів без будь-якої дискримінації. Про ситуацію з правами кримських татар говорили в ЄС напередодні. Депутати Європарламенту саме дискутували, як минули 5 років окупації. Єврокомісар Йоганнес Ган нагадав про політичних в'язнів, засудженого Сенцова та інших незгодних з окупацією. Ми також закликаємо звільнити багатьох інших, зокрема Едема Бекірова, Олександра Кольченка, Микола Семену, Володимира Балуха, Еміра Усейна Куку. Ми закликаємо до того, щоб були розслідувані всі випадки порушення прав людини, а представники організацій із захисту прав отримали доступ до півострова. Водночас євродепутати нарікали, Єврокомісія та Рада ЄС усі ці роки реагували на беззаконність на півострові надто мляво. За ці 5 років наша відповідь не була достатньо гучною. Я не знаю, чому так сталося. Чи через нашу потребу у російському газі, чи через наш страх перед Росією. Реальне питання, як ми маємо відреагувати, якщо це трапиться в ЄС? Чи можуть мої колеги з країн Балтії бути на 100% впевнені, що ми захистимо їх у разі нападу? Так, російську агресію засудили, запровадили санкції, але сумніви та різні думки послабили довіру до них. Реакція ЄС на нову агресію Кремля в Азовському морі в листопаді з'явилася лише за 4 місяці і була спрямована лише на 8 осіб. Українські посли в ЄС та Раді Європи заявили, час реагувати рішуче, а не просто висловлювати занепокоєння. І наголосили, чекають конкретних кроків щодо захисту прав кримських татар. Тим часом по всьому анексованому Криму здійснили близько 30 обшуків. За якими конкретно статтями звинуватять затриманих, поки що невідомо. Активісти впевнені, що найімовірніше їх звинуватять у тероризмі та екстремізмі. Анастасія Старовойт, Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини телеканал Інтер.
Тим часом на Донбасі не вщухають обстріли. За попередню добу 7 ворожих атак. З потужних мінометів окупанти били біля Опитного, Луганського і Кримського. А з гранатометів накривали вогнем оборонців Гнутового та Чермалика. Втрат серед українських військових немає. Мій колега Ігор Левонок побував напередодні на передових позиціях армійців біля Авдіївки. Шахтабудівка – невеличкий клаптик української землі. Довкола самі руїни. Окупанти атакують із чотирьох боків. І тут, майже в оточенні, б'ються із супротивником наші піхотинці. Мінометні атаки бойовиків, кулі снайперів та стрілецькі бої. У цій місцевості явище буденне. А останнім часом ворог ще й збільшив свою активність. За останні, візьмемо не 2-3 дні, а візьмемо так, неділю, то стрельба і ведення вогня у них участилось на, ну так, процентом на 20-30. Околиці Донецька та сумнозвісне Литовище, як на долоні. Між ними та українськими позиціями поле, всіяне свіжими вирвами. Чергове підтвердження того, що з бойовиками жодні перемир'я та домовленості нічого не варті. СПГ, 80-ка і вищий калібр. Тобто це чувствується. Армійці запевняють, окупанти розуміють тільки мову зброї. Щойно отримують по зубах, обстріли вщухають. А давати відсіч наші солдати вміють. Ось так нещодавно вгамували ворожого кулеметника. П'ятерочку, братан, красавчик. Бо вже стоять на місці не годиться. Думаю, що вистачить сил. Є запал у людей, але мінські домовленості. На позиції чимало бійців, які захищають Україну ще від початку російської агресії. Данило в 14-му пішов добровольцем. Іловайськ, Дебальцеве. А до війни на Сході був нашим колегою. Відеооператор. Серйозно? Звісно, і у вас працював. На Інтері? Да. Данило переконаний, на фронті він залишатиметься, аж доки з України не виженуть чужинців зі зброєю. Патріотизм сподвиг мене. Це в першу чергу. До останнього, поки ми не задавимо. Найманці днями отримали велику партію боєприпасів з Росії, тож з боку супротивника бійці очікують ще більших провокацій та обстрілів. Особливо під час президентських виборів. Утім, заспокоюють, хвилюватися навіть у прифронтовій Авдіївці мирним людям не варто. З Донецької області Ігор Левонок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Новини телеканал Інтер. Українські правоохоронці перейшли на посилений режим служби. 130 тисяч силовиків охоронятимуть правопорядок напередодні та в день виборів. У МВС закликали громадян не чинити провокації і не порушувати закон. Кажуть, навіть за селфі в кабінці для голосування є покарання. В поліції вже відкрито понад 200 кримінальних проваджень за порушення виборчого законодавства. А з початку року таких заяв надійшло понад 4 тисячі. 656 хуліганство, 334. А також збір персональних даних і пошкодження майна. Із них 222 кримінальні справи вже зараз розпочато провадження по них. І, звичайно, що ми говоримо про те, що 25 особам повідомлено вже зараз про підозру. В день голосування, будь ласка, пам'ятайте, ніяких фото і відеозйомок в кабінці для голосування. І це не обмеження ваших конституційних прав. І це не примха Міністерства внутрішніх справ. Це конкретна норма закону, статті 7 закону України про вибори президента України, яка забороняє фото-відеофіксацію в кабінці для голосування. Вибори президента України заплановані на 31 березня, але розпочнуться вони вже 30-го в Австралії. Там відкриється перша виборча дільниця. Загалом нового главу держави обиратимуть 410 тисяч українців, які живуть за кордоном. У всьому світі відкрито більш як 100 дільниць. Найбільша в Молдові, там зареєструвалися понад 50 тисяч виборців. Найменша в Косові, там близько півсотні. А у Росії не буде жодної. Вибори розпочнуться на закордонні виборчі дільниці в Австралії о 23-й годині за київським часом 30 березня. Завершувати голосування на виборах президента має дільниця в Сан-Франциско о 6-й годині ранку за київським часом 1 квітня. Виборці за кордоном зможуть проголосувати на 100 дні закордонні виборчі дільниці в 72 країнах світу.
І наразі у мене все. Наша наступна зустріч о 8:00. Дякую, що ви з нами. Побачимося.